8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських бійців поранені на сході. В одного з них вночі влучила ворожа куля під час обстрілу біля Нью-Йорка на Донеччині. Ще один зазнав поранення ввечері неподалік Талаківки. Там супротивник з дронів скидав по позиціях Збройних сил гранати. Обидва вояки у шпиталі в тяжкому стані. Загалом за добу у штабі об'єднаних сил зафіксували 5 ворожих атак біля Південного, Пісківу, Новолуганського і Шумів. Заїхали снайперські групи і доволі, скажімо так, професійно працюють, без виявлення себе, працюють прицільно. Стрільба, опять же, ж воги так само. Воги тут кожен день кидають вони. Тобто і АГС працює, і з підствольника. Масштабні санкції чекають на Росію, якщо вона наважиться на нове вторгнення в Україну. Таку заяву зробила віце-президент США Камала Гарріс. За її словами, Білий Дім проводить прямі переговори з очільником Кремля, і йому це начебто пояснюють. Але не уточнила, чи обмеження торкнуться Путіна особисто. Також Гарріс нагадала, що Сполучені Штати підтримують суверенітет і територіальну цілість України. Зустріч Ради НАТО-Росія може відбутися вже 12 січня. Робота над організацією переговорів уже розпочалася, повідомив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Із 12 по 13 січня у Брюсселі відбудеться зібрання військового комітету НАТО на рівні начальників штабів оборони держав. Саме комітет відповідає за дії щодо захисту території союзників. Я нагадаю, раніше Росія запропонувала Альянсу угоду, яка забороняє введення до складу НАТО країн колишнього СРСР, зокрема і України. Уже з 1 січня українські лікарі отримуватимуть підвищену зарплату. На цьому у студії програми «Подробиці» наголосив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він зауважив, що всі цифри закладені у бюджет 2022, який 2 тижні тому підписав президент. Передбачено виконання указу президента, який він видав в червні 2021 року до Дня медичного працівника, яким передбачив збільшення заробітної плати для лікарів 20 тисяч гривень, для середніх медичних працівників 13 500. Майже вся Україна жовта. У МОЗі оновили карантинне зонування. Лише Волинь та Закарпаття залишаються в червоній зоні епіднебезпеки. Помаранчевих регіонів немає. Щодо ковідної статистики, маємо майже 3 тисячі нових інфікувань. 138 людей померли, 4 тисячі одужали, а щеплення зробили за суботу понад 28 тисяч українців. Пандемія добігає кінця. Такі висновки зробили науковці Лестерського університету, що у Великій Британії. Стверджують, попри рекордну статистику інфікувань, кількість летальних випадків суттєво знизилася в усьому світі. Це, на думку вчених, свідчить про адаптацію коронавірусу у суспільстві. А наступні мутації, ймовірно, будуть схожі на омікрон. Легко передаватимуться, та недуга протікатиме теж легше. Минулої доби від ускладнень коронавірусу у світі померли майже 3 тисячі людей. Такі цифри в останні фіксували на початку 2020-го, коли пандемія лише починалася. І поки весь світ долає пандемію, деякі країни залишаються, так мовити, з імунітетом. Принаймні, на словах. На мапі є держави, які впевнено заявляють, що жоден вірус до них не дістався. І жодні нові штами їм не загрожують. Чи існують там секрети боротьби з інфекцією, розкажуть мої колеги. Ніби з паралельної реальності. Коли весь світ захлинається від пандемії, у них її немає. В Туркменістані не зафіксували досі жодного хворого на коронавірус. Україні це слово взагалі під забороною. Назву інфекції, за даними іноземних ЗМІ, лікарі замінюють на пневмонію. І попри таке, здавалося б, державне ігнорування, вакцинація проти ковіду в Туркменістані обов'язкова для всіх повнолітніх. Щеплюють 3 препаратами на вибір. В асортименті – китайський коронавак та російський спутник та епівак. Обов'язковий і масковий режим. Щоправда, запровадили його через пил у повітрі.
У Північній Кореї про коронавірус чули, але в себе його не мають. Жодного випадку з початку пандемії. Надівати маски громадян там зобов'язали лише нещодавно. Від вакцин лідер КНДР Кім Чен Ын відмовився одразу. Хоча ООН і пропонували майже 3 мільйони доз препаратів. Північна Корея повністю закрила свої кордони. Припинила навіть економічні зв'язки з найбільшим партнером – Китаєм. Також цього року в країні рекордний неврожай. Влада визнала – держава на межі голоду. І лише за таких обставин ВООЗ вдалося передати в країну деякі медикаменти. Сусідню Білорусь коронавірус теж оминав тривалий час. Тут немає вірусів ніяких. От ти ж не помітила, що вони літають? Так запевняв Олександр Лукашенко торік наприкінці березня. І це тоді, коли інфікування ковідом вже стрімко ширилося всією Європою. В Італії, приміром, лише за добу помирали понад 6 сотень хворих. Білоруська влада затягувала з карантинними обмеженнями. А сам Лукашенко захищати імунітет радив у сауні з горілкою. Наразі в країні з населенням у понад 9 мільйонів громадян. Щодня фіксують по 2 тисячі нових інфікувань. Масковий режим у державі запровадили лише в жовтні цьогоріч. Проте згодом влада розкритикувала це рішення МОЗу. Тіла 27 мігрантів винесло на берег Лівії. Нелегали прямували до Європи, але потонули в Середземному морі. Як повідомляє гуманітарний рух «Червоний півмісяць», трьох біженців врятували. Пошуки ще трьох десятків людей тривають і далі. Лівія – головний транзитний пункт для шукачів притулку, які тікають зі своїх країн в Африці та на Близькому Сході. До ЄС їх переправляють контрабандисти. Часто використовують погано обладнані і переповнені гумові човни. За даними ООН, лише цьогоріч у спробі дістатися європейських берегів загинули 1,5 тисячі людей. Хуртовина накрила Японію. Негода паралізувала внутрішнє авіасполучення. Понад сотню рейсів довелося скасувати через снігопад. Найбільше мело у центральній частині країни і вздовж північного узбережжя. Кілька громад опинилися в повній ізоляції. Близько 10 тисяч осель залишилися без світла. Метеорологічне агентство Японії попередило, що сильний снігопад може спровокувати сходження лавин. У Херсоні з'явився перший і поки що єдиний інклюзивний театр. І організували його батьки дітей з аутизмом. Юні актори не лише виступають із ляльковими виставами, а ще й власноруч виготовляють своїх героїв-помічників. Марина Михайловська побувала за лаштунками. Запам'ятати текст навіть на кілька речень їм складно, тому вистави відбуваються із суфлером. Не кожна дитина з аутизмом може зорієнтуватися на сцені, а отже батьки завжди поруч. Направляють і підказують. Саме вони й зініціювали появу в Херсоні інклюзивного театру. Ми робимо кукол, ми потім показуємо це дійство, репетируємо. Все це, в принципі, достатньо терапевтично і приносить хороший результат для наших дітей. Це соціалізація, це і спілкування, де-то ми буваємо, в якихось нових приміщеннях. Влаштували ли це дійство в одній із міських бібліотек. Тут діти з особливими потребами збираються на майстер-класи, готують реквізит для спектаклів та проводять репетиції. Пані Наталія радіє, відтепер її донька зможе спілкуватися з однолітками. В неї не було довго друзів, тому що або ті діти, з якими вона спілкувалась, були молодшими, або це були нормотипові діти, які не реагували на неї. І коли вона побачила, що є такі, як вона сама, вона почала до цих дітей, що може сказати, що зав'язалась дружба. Незвичайні діти часто мають проблеми з координацією руху, але в театрі вони самі виготовляють ляльок для вистав, вчаться шити, вирізати, клеїти аплікації. Маша тільки що вставила нитку в руку. Це достатньо складний процес для дитини з аутизмом. Тут я спеціально їй, це буде ручка нашого персонажа, я спеціально їй поставила точечки. У репертуарі акторів уже 3 п'єси. Всі ляльки зроблені в техніці апсайклінг. Пакети, старі гудзики, вживані речі, які могли опинитися на смітнику, отримують тут друге життя. Цей проєкт зараз поєднує не тільки оцю арт-терапевтичну і інклюзивну функцію, до нього ще доєдналася ця унікальна функція, коли діти з особливими потребами розповідають і звертають увагу суспільства на актуальні екологічні проблеми. Поки що цей інклюзивний ляльковий театр єдиний в Херсоні. Власне, і він 3 роки тому був лише мрією. Тепер батьки поставили нову мету – створити спеціалізований заклад для окремого проживання особливих дітей.
так, як це практикують в Європі. Марина Глущенко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер, Херсон. І наразі це все. Більше новин буде у випуску 9. Тоді побачимося. До зустрічі.